46-й міжнародний турнір з вільної боротьби «Чорне море» пройшов в спорткомплексі Одеської юракадемії. Дані змагання продовжили калейдоскоп спортивних подій, які проходять у нашому місті за підтримки лідера української морської партії Сергія Ківалова. Вчора ми відкривали чемпіонат області по пляжній боротьбі, сьогодні всеукраїнський турнір «Чорне море» в стінах Національного університету Одеської юридичної академії. Все це заслуга почетного гражданина міста Одеси, Одеської області Сергія Васильовича Ківалова. Чому? Тому що відкриваються клуби, відкриваються площадки, розвивається спортивна інфраструктура. І на базі Національного університету Одеської юридичної академії ми не просто проводимо турніри по вольній боротьбі. Вже два роки успішно діє клуб вольної боротьби «Планета Академія», в якому наші студенти і просто жителі міста Одеси абсолютно безплатно можуть займатися вольною боротьбою. 80 учасників з різних куточків країни – зі Львова, Харкова, Києва – приїхали продемонструвати свої сили та набуті навички за період карантину. За словами директора громадської організації «Мангуст», турнір «Чорне море» – це традиція та візитівка Одеси. Дуже важливо проводити спортивні мероприятия, праздники в місті Одеса. Чому? Тому що, дійсно, спорт воспитує нашу молодь, він формує настоящую традицію. Неспроста. Уже 47 лет подряд проводится кубок «Чорне море» по вольной борьбе. И я считаю, уже как традиция стало то, что этот кубок, он проводится на спортивной площадке Национального университета Одесская юридическая академия. Неспроста в этих соревнованиях принимают участие самые сильные борцы. Це перший післякарантинний турнір з вільної боротьби. За словами тренера Віктора Арнаутова, усі спортсмени з нетерпінням чекали і зборів, і змагань. Напередодні тренувальні збори перед турніром «Чорне море» пройшли у Южному. Збірна команда країни в даний момент проходить учебно-тренувальний збір в місті Южному. Тому всі спортсмени були на учебно-тренувальному зборі і добре підготувалися до даному турніру. Ми проходили навчально-тренувальний збір в місті Южне. 10 днів були збори, хороші. Працювали таки на килимі, на технікою працювали. І також було пару таких хороших тренувань на фізичну витривалість. Навіть під час карантину спортсмени не відпочивали. Не дивлячись на те, що вільна боротьба – це контактний вид спорту, тренери знайшли вихід ситуації. Тренувались на відстані. Наші ребята тренувались на берегу моря, вдалі друг від друга. Ми руководили ними на расстоянии, поэтому с коронавирусом в этом плане у нас соблюдались все нормы. Ну, на самом деле очень тяжело было тренироваться, так как у нас спорт такой контактный, нельзя там взять какой-то, наприклад, там штангу или там з турніком. Напередодні на базі Одеської юридичної академії був створений клуб «Планета Академія», який знаходиться в кампусі морського училища номер 3, яке входить в структуру університету. Це соціальний проект, завдяки якому працює безоплатна секція для дітей та молоді. Наразі всі спортсмени починають підготовку до чемпіонату України, який має відбутися восени, якщо, звісно, пандемія знову не внесе свої корективи.